vsaj kompozitora, дуже складне, бо крім того, що в тебе повинен бути особливий дар писати музику, не так просто зробити так, щоб цю музику виконувати, а тим більше одиниці отримують визнання за життя. Але є приклади навіть в академічній музиці, коли композитори стають дуже відомими, і зараз прозвучить твір такого композитора. Він називається Карл Дженкінс. Він народився в Британії, в Кардіфі, це Уельс. Отримав класичну освіту як гобоїст. Навчався в Лондоні, в Королівському коледжі. Але його нутро вимагало більшого, ніж просто грати партію гобоя в оркестрі. Він почав експериментувати, грав на гобої джаз, ф'южн, тобто такі напрямки музики сучасної, які навряд чи асоціюються з гобоєм. Але цього йому також сталося замало, і він почав писати музику. Ну, пішов таким шляхом трошки легшим для композиторів, але коротше до грошей, він почав писати музику до реклам. І ролик, його ролик до реклами «Діамантів ДБХ» став настільки успішний і популярний, що він зрозумів своє покликання і пізніше тему з цього ролика перетворив на повноцінний твір, який називається «Палладіо», який зараз ви почуєте. Ну, на «Діаманти ДБХ» ми поки що не заробляємо, але музику від цієї реклами вам подарувати можна. Thank you.
розіграємо принаймні один диск. І зараз у вас є така нагода виграти цей диск і зекономити до сімейного бюджету 50 гривень. Хто виграє, зможе собі диск придбати після концерту. Хто скаже, що звучатиме зараз за твір, відразу викликне після того, як ми завершимо, отримує в подарунок диск.
Півроку тому ми презентували в Луцьку твір, який написала спеціально для нас Богдана Фроляк, оригінальний її твір, який називається «Вівальді Аллюзіон». «Вівальді Аллюзія». І з того часу пройшло вже півроку, ми його багато разів виконували, і навіть Богдана попросили переробити трошки, зробити його ще більш таким попсовим. Тобто є музика академічна, дуже така серйозна, класична, є музика популярна, ну а це твір нібито академічного композитора, але який дуже легко слухається, бо написаний для нас, на наше замовлення, власне, з такою метою, щоб людям він подобався і легко сприймався. Вівальді Аллюзії Богдана Фроляк спеціально для Остапа та Олі Шутків версія номер 2. Вперше у Луцьку. Thank you.
норвезької групи Secret Garden. До речі, багато їхніх творів, які дуже популярні в інтернеті, йдуть під такими знаковими для нас іменами, як Моцарт, Бах, Вівальді. А насправді це музика, яку пишуть наші сучасники і можуть писати таку гарну, романтичну музику. Ну, але щоб не завершувати в такому меланхолійному настрої наш концерт, ми завершуємо твір американського скрипаля-віртуози, композитора Пола Неро. Називається твір «Гаряча канарейка».